вийдемо звідси і нас почнуть відстрілювати, розумієте? Ні. Ми потім доберемо. Повірте, час прийде, коли ми піднімемо зброю, візьмемо до рук, вийдемо і скажемо: Порошенко зрадник, пішов звідси, не хочеш, тобі 3 дні. 3 дні тобі. А далі беремо кулемети, автомати, мухи і йдемо їх гнати відсюди. Все, хорош прапором махати. Розумієте мене? І за цей час, коли до цього часу, і за цей час появляться обов'язково люди з інших областей, і ми доберемо провід. Чому вибрали ми такий провід? І для чого? Це не партія. Розумієте? Це не партія, яка буде ходити голосувати. Ми українська повстанська армія. Все на цьому. Розумієте мене? Тому ми пропонуємо вибрати нашим провідником бойових хлопців, які, найголовніше, дозвольте, я доведу своє, чому їх тут немає. Тому що за те, що вони не побоялися показати оцій злочинній владі в Мукачево і дали їм бій. На них іде охота. І тому вони знаходяться там. І тому ми пропонуємо їх заочно обрати. Одного провідником, а іншого нашим командиром. Тобто, один Бандера, а інший Шухевич. Для кого не зрозумів. Є когось питання? А далі все дуже просто. 20 числа кожен з нас роз'їжджається по домівкам і починає мобілізувати людей. Я не знаю, яким шляхом. Ми не олігархи, грошей нема. Я можу сказати, що роблю я для того. Я залучаю бізнесменів, які являються незаангажованими людьми до цієї влади, чи до майбутньої влади. І ми збираємося потихонечку. 10, 20, 30 чоловік, по мірі можливості, виїжджаємо сюди і 20 числа заявляємо свою позицію. І зараз я вам просто її зачитаю зарані. Імпічмент президенту. Однозначно. Однозначно. Вацьмана Жида не повинно бути взагалі тут. Взагалі. Визнання АТО війною. Звільнення політв'язнів всіх політв'язнів любих конфесій, до якої б вони організації не підпадали, а потім ми будемо розбиратися там, хто, куди і що, яким чином вони тоді попали. І ми дамо їм 3 дні. 3 дні мирно вийдемо, без зброї. Чи одну добу дамо їм. А далі, якщо ця, вибачте, мені аж хочеться матюкнутися, тому що я не буду цього робити, мене аж порозпирає це все. А далі ми візьмемо ту зброю, яку ми взяли там на Сході, завдячуючи їм же. І вони нас навчили воювати, навчили нас вбивати. І ми будемо їх вбивати, якщо вони не зрозуміють, про що йде мова. Гімн давай. Гімн давай.